Жителі будинків, розташованих біля будівлі комбінату малоповерхового житлового будівництва «Камбіо», вийшли на акцію протесту. Кожен день на цей завод заїжджають сотні вантажівок, а проїжджають вони прямо під будинками городян. Люди вже втомилися від нескінченного шуму, який постійно відбувається під вікнами їхніх осель. Кажуть, гуркіт чують цілодобово, через що неможливо ані спати, ані відпочивати. Але останньою краплею для них став нещодавній інцидент. Мы чего еще подняли такой шум два дня назад, КамАЗ, чуть не ребенка не доехал. Там женщины схватили его, успели его просто схватить, но так они еще начинают, извиняюсь, в камеру неудобно говорить, они матерными словами нас покрывают, о том, что мы вообще тут не имеем ни права голоса, ничего. Поблизу з заводом знаходиться дитячий майданчик, на якому кожного дня граються десятки дітей. І дитяча площадка, ви самі бачили. І граються дітки, все в чорному диму, все в цьому грохоті, і мимо ще ці фури ганяють. Ну, так же не можна. Ми ж якесь правове государство. Крім величезної кількості вантажівок, місцеві жителі страждають від викидів чадних газів, які кожен день йдуть з труб заводу. Люди кажуть, що адекватно відповіді від господаря підприємства вони так і не отримали. Від димоходів такі гази, що просто дихати неможливо. Фури регулярно, одна за другою, рядом дитяча площадка. Мчаться так, що далі нікуди. На той неділі чуть не збили дитина. Сьогодні я задала заместителю директора, який вийшов, вопрос по поводу того, покажіть, будь ласка, документ, на якому основі ви виїжджаєте з цієї території, на цій дорогі. А мені сказали, а ми не збираємося вам нічого показувати, ви тут ніхто. Якщо керівництво підприємства нарешті не зверне увагу на проблеми, які саме ж і утворює, люди мають намір влаштовувати подібні протести і надалі, принаймні, поки їх нарешті не почують. Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин.